Ідуть вівці в полонинку та самі біленькі, а за ними вівчі реки самі молоденькі. Ідуть вівчі реки бесаги на плечі, аби собі попоїсти бринзі та кулеші. Частина отар вже на полонинах, інші доходитимуть поетапно. Проводжають вівчарів всім селищем. На знаковому місті посеред гір, у чи не наймальовничішому куточку Рахівщини, в серці Карпат. Колись француз 1934 році написав «Ясеня, серце Карпат» і нижня частина. Ми довго ходили, вибирали місце, що де воно буде. Нижня частина – то дві ріки, котрі сходяться, Чорна Тиса з Лазищину, то нижня частина серця. Ну і три хребти. Ми бачимо Седовецький хребет, він пішов Чорногірський, і ззаді Горганські хребти, вони замикають верхню частину. Вівчарство – споконвічне ремесло і джерело виживання жителів гірських районів. Саме тому до цієї справи на Рахівщині таке шанобливе ставлення. Проводи на полонину – це лише невеличка данина шани людям, які ледь чи не півроку відрізані від благ цивілізації, доглядаючи отари в палку спеку, дощ та грози. Ми виходимо на полонину в перших числах червня місяця і до 15 вересня на полонині. Ні, там. Осінь вже сходимо, тут трохи до Чесного Хреста і потім розлучуємо. Газди собі забирають, кожен своє. Вівчар каже, що окрім погодних умов, на полонинах бувають інші неприємності, наприклад, дикі звірі. Вовки є, ну, рись, медвідь, ну, є. Якщо вівця пропала, що не маємо газді знак дати, без знака, значить, треба заплатити за нього. Що вже дає, то 700, 800 і 1000 запитає, ну, як же. Звичайно ж, проводи на полонину не обходяться без символічного запалення ватри. Урочисте розведення живої ватри знаменувало початок життя на полонині. Своєрідне освячення взаємин людини з природою, убезпечення людей і худоби від дикого звіра, нечистих сил і чарів. Як охоронний талісман, жива ватра повинна була постійно горіти протягом усього періоду перебування на полонині. За нею встановлювався спеціальний догляд. Якщо ватра гасла, це вважалося великим нещастям. Як зібрали, ми як її запалимо, до восени вона не має вигасати. Тому що то така традиція, як запалив на весні ватру, і за яку сполонення йдемо, доки вона круглосуточно. Символічна ватра не витримала вітру, але це не проблема. Найголовніше, щоб тепер кожен вівчар взяв собі частинку цього вогню і поніс на свою полонину. Там, до речі, вогонь горітиме до початку вересня, тоді, коли вівчарі повертатимуться вже з отарами назад в долину. Веселішими проводи на полонини робили місцеві творчі колективи. Подібні дійства – це ще й чудова можливість познайомитися із традиційними музичними інструментами гуцулів. І якщо цимбали та трембіти відомі багатьом, то, наприклад, бербениця для більшості – загадка. Про специфіку гри на цьому музичному інструменті розповів учень місцевої дитячої школи мистецтв Олексій. Каже, що нічого важкого нема. На ньому треба грати, намочити руки і потягнути. З чого робляться ці волоси? З кінського хвоста. Правда, що в ньому інколи можна зберігати бринцю? Місцеві традиції вже не один рік ваблять закордонних гостей. Генеральний консул Словаччини побував на дійстві і просто вражений колоритом та звичаями гуцулів і Рахівщиною загалом. Мені дуже приємно участвувати на цьому мероприятии фольклористичного типу, просто ще в такій прекрасній природі. Конечно, тоже с другой стороны Карпат, но такую красоту, такую панораму я не знаю, если в Словакии можно найти, что вот на одном месте стоят, крутятся и видят такую красоту со всех сторон. Директор місцевої дитячої школи мистецтв каже, що донести красу і унікальність традицій гуцулів найкраще можна через пісню. Саме тому проводи на полонину проходять під виступи місцевих колективів. Всім серцем, душою маємо можливість доторкнутися до тих традицій, що
і тих пісень, з якими народжуються наші маленькі гуцулята. І так хочеться, щоб вони завжди ніжили, лиїли, берегли саме цю гуцульську народну пісню. Не менш колоритно та музично вівчарів зустрічатимуть з полонини восени. А наразі вівчарям Тячівщини та Рахівщини від народного депутата України Василя Петьовки вручили подяки та премії за їхню нелегку працю.